Тому я думаю, з голосу буду казати, недовго, бо холодно. От. Ну і вчора і позавчора ми такі крупні загони зрадників вже пройшли. Ну, тобто блок Путіна-Порошенка і Народний фронт. Зараз вже підуть фракції дрібніші, такі дрібніші диверсіонні загони зрадників. Нагадую і вам, і нашим слухачам, і глядачам, що ми пофамільно і пофракційно зачитуємо тих депутатів, що не проголосували за поправку пані Корчинської до закону про деокупацію Донбаса, про те, щоб прийняти, щоб оголосити ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Значить, приступаю до політичної партії «Опозиційний блок». Ну, на жаль, половина партії прізвище видрукувалось добре, а половина ж тонер поганенький був. Тому я загально скажу, що при кількості депутатів 43 за ніхто не проголосував, проти теж ніхто. Ну, сад скотини. Зато 7 утрималися, 25 не голосували, а 11 просто були відсутні. Ну, іншого від партії «Опозиційний блок», тобто ті, що раніше називалися партії регіонів, ну, і годі було і очікувати. Ну, щоб ви розуміли, тут так от всі потвори, які грабували країну в часи Януковича, а починали грабувати ще й попередні часи, в часи Ющенка, виросли вони в часи Кучми. І тут такі славнозвісні в лапках прізвища, як Бойко, от, купа інших, Добкін, ну, Балицький, Білий, Вілку, ще другий Добкін, Звягільський, Ківалов, Королєвська, Льовочкін, ну, Рабінович, Скорік, Шурма. Ну, якщо чесно, коли це кажеш, ну просто в роті стає гидко, якщо чесно. От такий у нас ОПО-блок, ну тобто партія регіонів, лідер якої попередній, ну просто тупо людей розстрілював за інше бачення країни. Наступна у нас так звана група «Партія Відродження». Це теж ті скотиняки, як каже лідер наступної партії, про яку я теж сьогодні встигну сказати. От. Скажемо так, що теж не дуже добре видрукувались, але за 0, проти 0, утримався 1, не голосували 8, відсутні 17. Тобто вся група на каналах телебачення олігархічних нам розказує, як вони турбуються про Україну, вишиванки навіть одягають, гімни співають, ну, ведуть себе як свої, а насправді це вороги українського народу і просто тупі поплічники Путіна, які нам досталися від Януковича і перейшли під крило Порошенко. Ну, тут славнозвісні Кацуби, Геллери. Ну, я кажу, якщо чи Хомутинник, ну тих, кого я знаю. От. Ну і на сьогодні ми наші вечірські читання закінчимо фракцією Радикальна партія Олега Ляшка. Ну, всі пам'ятають, як Ляшко хоробро і самовіддано воював на фронті, там під обстрілами інтерв'ю давав, під обстрілами допитував цих москалів. От. Ну тут більш-менш, ну теж так, таке, не дуже все видно, але я краще скажу, от за 3 депутата, проти 0, утримались 1, не голосували 13, відсутні 4. Я прошу трошки уваги. О, відсутні 4. Тобто за була пані Корчинська, депутат Чижмар і депутат Шухевич. Всі інші або не голосували, або не прийшли на роботу в цей день. Словом, радикальні, все сказано. Радикальні вони з вилами побігати, порозказувати, як люблять Україну, там, покошмарить піти на камеру
якийсь телеканал. Ключове слово кал. Радикали. Побити там, типу, пику комусь, на публіку зіграти. А насправді це теж якась кишенькова партія якогось із олігархів. От. Ну, якщо є у кого що додати на рахунок цих потворних істот, про яких я сьогодні говорив, то прошу виходити, хто підняв руку, прошу. Ну что, ребята, что я вам хочу сказать? Вы можете это снимать, можете не снимать, вот. Но мой основной посыл в чем? Мы не должны критиковать то, что происходит вокруг нас. Это и так понятно, что вокруг нас коллаборанты, предатели, которые хотят нас в стол Российской Федерации поставить, наклонить и иметь до конца наши идеи. Вот. Я хочу сказать о другом. Я сказал коллаборант. Вот. Перебивайте. Я их успокаиваю. Яким? Я же их успокаиваю, что я не перебиваю. Сергей Мишевич. Хорошо, я понимаю. Я хочу сказать о следующем. Ради чего мы здесь стоим и что мы делаем? К чему мы стремимся? Мы стремимся передать власть народу. Власть народу передается через что? Власть народу передается через территориальные громады. Через то, что каждый человек на своем месте, ну, объединение людей, они видят, что им нужно в настоящий момент и какая у них есть нагальная проблема. Вот. Мы стоим за власть людей, которые будут управлять своей собственной жизнью. Мы не стоим за дивиденды, за преференции, не стоим за то, чтобы возглавить коррупционные потоки. Мы стоим за честь, за справедливость. Мы продолжаем Майдан, который начался в 2014 году, в котором нас обманули. Поэтому, ребята, которые хотят изменить свою жизнь, которые имеют понимание, сознание и видение того, как изменить эту страну, вот, как изменить отношение государства к людям, как изменить отношение людей к государству. В Конституции прописано четко, ясно и откровенно, без всяких обиняков, что народ является единственным носителем власти в этой стране. Вот. И именно за воссоздание конституционных законов и конституционных прав мы здесь и стоим. Мы хозяева этой страны. Не вот эта шобла, которая сидит, вот эта Верховная Зрада, вот эти, блин, мафиозные, блин, кланы Российской Федерации. Мы хозяева своей страны. Мы хозяева своей жизни. Мы хозяева своих семей. Мы должны обеспечивать, создавать и приумножать богатство всего нашего народа. Мы живем для себя, для своих детей, для своих любимых женщин, для Украины. И украинцы являются титульной нацией, и мы должны управлять нашей страной. Ни внешняя экономика, ни внутренняя, ни какие-то мафиозные кланы. Мы титульная нация нашей страны, и мы управляем нашей страной. Спасибо за внимание. Я дам вам парабеллум. Я полностью підтримую Брест, у меня для вас два оголошення. Перше, хочу привітати всіх, обидва добрі. Перше, хочу всіх привітати, сьогодні якраз річниця, коли ми зупинили перший потяг на перегоні, да, між Світлановим і туди, до Сєпором, Горським, під мостом. Ми от якраз рік назад. Богдан. Так, і тут Богдан, ми зупинили цей перший потяг, він йшов пустий на території Сєпора, туди, пам'ятаєте, да? Під мостом, як ви там намет поставили, першу ніч там була куча, там поліція приїжджала, розборки там. Ну так, весело було. Поки ми там не нарадили життя, більш-менш там. Є що згадати, і сьогодні якась річниця, така приємна дата. І тут позавчора застав комітет, у нас є там комітет спеціальний, який там займається політв'язнями в Україні. Я, з яку там був на тому комітеті, представляли наших хлопців Бека, Гала і Хамера. І, ну, після такого довгого обговорення було прийнято рішення, щоб визнати Бека політв'язнем, як він знаходиться зараз в тюрмі, а Гала і Хамера, як вони знаходяться зараз під домашнім арестом, визнати особами, які політично переслідуються. Тобто вони, ну, під політичним переслідуванням. Тобто, да? Тобто те, що ми могли, ми в цьому комітеті, ну, зробили, довели, тепер
9 числа в БЕКа наступний суд. Будемо дивитися, будемо намагатися робити те, щоб і ще один документ, що він політичний в'язень, це досить такий аргумент. Да. Нашим суддям не завжди він є аргумент, але будемо вважати, що цей момент поможе. Тому що у нас є політичні в'язні Якут, він теж політичний в'язень, коли він 8 місяців сидів в СІЗО, і в ці кінці його випустили просто так, нічого не було. От людина 8 місяців відтарабанила на зоні би, без всяких, ні здрастів, ні до свідання, просто так. Така сама ситуація буде, я переконаний, із Беком. Ну да, там по морді є там фотографія, є там снімки, що він когось вдарив, ну і що? Це ж не пограбував. А завдарив, ну що мов я? Один штраф там. Заслужив нас. Ну це інше. Улюбав. Тому така теж приємна інформація, хлопці, ну чим можемо, допомагаємо. Комбат говорив, 5 місяців полезно посидіти. 5, а ви більше. 8. Коля, ти хочеш посидіти 5 місяців? А ну тебе треба. Він 3 за тебе, тобі тільки так. Зразу річницю сьогодні не святкуємо. Понятно, да? Тільки так, вспоминаємо, но не... Я принял. Понял, хорошо. Что ты принял? 100 раз не хочешь. Уже принял? Ну все, дякую, значит, ще приеду на нашу, завтрашнього дня морозы спадают, и слава богу, день будет хорошо. Пропонуем, передаем привет нашему Беку и украинским патриотам наши тричи. Слава! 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 Разитесь! Слава! Спасибо. Я,